На чергове засідання сесії Чопської міської ради з'явилося 15 депутатів із 26, тож необхідною більшістю присутні приступили до розгляду питань порядку денного. Розпочали із харчування в навчальних закладах, а саме з його фінансування. Наразі воно становить 8 гривень, однак зі значним збільшенням цін на продукти управління освіти просить депутатів збільшити вартість харчування до 12 гривень. Просимо збільшити до 12 гривень. Підставою те є розрахунки кухарів шкіл, які порахували меню, і це дасть достатню можливість більш якісно харчувати дітей. Це ж стосується і дошкільних навчальних закладів, яких ціну на харчування просять збільшити з 20 до 30 гривень. Обидва рішення були одноголосно підтримані міськими обранцями, після чого присутні перейшли до розгляду найболючішого питання, а саме питної води. Проголосували ці гроші на водозабір, будівництво водозабіра в бюджет, в рішенні бюджеті вони є, і в програму соціально-економічного розвитку міста теж проголосували, а в міську цільову програму не проголосували. Тому треба було або вилучати ці гроші із бюджету міста і із програми соціально-економічного розвитку, або повторно виносити програму міську цільову «Питна вода» на розгляд сесії. За моїм поданням, проєкт рішення було розроблено, зараз він вам представлений до розгляду. Аби через юридичні моменти не призупиняти будівництво водозабору, яке розпочалося ще восени минулого року, депутатам пропонували повторно прийняти програму «Питна вода» на 2006-2020 роки. Згідно з проектом рішення, на це передбачено виділення коштів із міського бюджету в розмірі 3 мільйонів 30 тисяч гривень. Ці гроші освоюватимуть на продовження будівництва водозабору в цьому році. Ухвалити необхідне рішення просили депутатів і присутні на сесії місцеві жителі, які закликали покінчити із політичними протистояннями та об'єднати зусилля задля чистої питної води у місті. Хотілося б, щоб цей вопрос рішався всіми колегіально. Но, к сожалению, я поняла, що цей вопрос якраз не дуже інтересує деяких депутатів. 90% люди вже пользуються покупною водою. Но це дійсно не всім по карману. Абсолютно не всім по карману. Це невозможно в той воді викупатися. Це позор для тих депутатів, які прошлою сесію задержали місяця на два. Зрештою, присутні 15 депутатів одноголосно підтримали проект рішення. Програма також передбачає навесні цього року оголошення тендеру на будівництво мережі водопостачання, яка з'єднуватиме водозабір із багатоповерхівками міста.